Голоси минулого на вулицях Івано-Франківська. В обласному центрі провели ретро-екскурсію, присвячену 170-й річниці від дня народження Івана Франка. Цього разу розповідали не лише про його творчість, а й особисте життя, стосунки та людей, які були поруч із письменником. 3 дні тримали в Коломиї, а потім повезли далі через Станіслав, Стрий, Дрогобич. Стараємося донести до глядача життєвий шлях Франка, але такий з сторони любовної. Кохання, тяжке, нещасливе кохання. Дружина, син буде його також. Як поет мені він до душі, він відгукується мені. Тому цікаво дізнатися більше вже про нього. Особливо так, як місто було названо на його честь, тут він перебував, він тут був в Заслані, тут його перше кохання було, наскільки я знаю, то хотілося б дізнатися більше.